Привіт! Мене звуть Лілія Духно, і це подкаст «Чому я досі тут?», у якому на прикладі рідної Чернігівщини я хочу вам розповісти про життя мирних людей в умовах прикордонної війни. Область має понад 230 кілометрів кордону з Білоруссю і майже стільки ж з РФ. За 15 кілометрів від кордону знаходиться моє рідне село Прибинь. Тут я закінчувала дев'ятирічку. Зараз, через близькість до кордону та відсутність укриття у школі, дітей навчають у кількох облаштованих хатинах-пустках. А вчителька молодших класів і моя перша вчителька Віра Миколаївна приймає чотирикласників у себе вдома. Зараз це єдиний молодший клас у селі. Тож відправляємося з вами до хатини школи. Замість дзвінка – пес на ланцюгу, а клас – кімната 3 на 4 метри із 5 одномісними партами, невеличкою дошкою, шафою із дитячими поробками та книжками, а в куті кімнати – вчительський стіл із ноутбуком та класним журналом. У цьому класі зустрічає мене господарка будинку. Дуже затишний клас. Іван тут стояв, винесли. Думали, не виносить, але ж місця дуже мало. Хай там нема, у мене там євро такого, але ж у мене чисто. Як? Ну так. Перший урок, який був у вас вдома, можете його описати? Я і провела із батьками батьківські збори. Потім батьки прийшли, ми з дітками зібралися. Вони, звичайно, вже ж знали, що я така є вчителька, але ж я їх не навчала. Цей перший урок – знайомство. Діти, настраємось на це все, все буде добре. Уявіть, що це школа, це тимчасово. Ну і все, і пішло, і пішло, і вони йшли вже як додому. Ну, у вас замість шкільного дзвоника – собака. Так, коли я вже чую, хтось іде по дорозі, я вже виходжу, зустрічаю, так, я вже чую, що йдуть дітки, і ось він дзвонить нам вже той дзвоник. Да. Я вже знаю, що це йдуть діти до школи. Не знаю, ну вони діти люблять його, то зупиняються і кажуть, діти, швиденько, бо на урок, швиденько, і вони хочуть ото. Ну так і діти люблять і котиків, і собачок. Всіх ваших домашніх. І колись котик забіг, якогось учня не було в школі, ну кажуть, це буде Єгор. Кіт сів за парту. Так, кіт сів за парту, сплигнув на 9, а вони приходять, наприклад, 20 хвилин. Я ще там щось не встигла. Таке бувало теж. Але ж уже зараз сказала, що так, без 15:09 ви виходите, бо всі ж тут безенько живуть. І вони вже тепер слухають. Ну, іноді хто і приходить, може там пів-дев'ятого. Але я вже пів-дев'ятого, я вже там сижу, я вже їх чекаю. Я вже все настроєна, все вже тут у мене. Ось так. Ну так, от межа між приватним життям і роботою. Чоловік же ж пенсіонер, а вдруг він не захоче. Та як це він не захоче? Ні. Він за. Він допомагав мені облаштовувати. І парти привозили, і все. Ні. І він завжди, коли у мене урок, він ні дров не буде рубати, ні стукати, ні грюкати. Він терпить, поки діти, він нічого, ніде його тут нема, взагалі не видно. Він все сміявся, каже, ще коли там йому дзвонили друзі, то каже, ой, ти що, я і завгосп, я і технічка, і хто це, він і директор, і кочегар, і котел, щоб ж тепленько було, і топи. Позаштатний директор школи. Так. А як, до речі, Таня, Саша сприйняли те, що ви вдома уроки ведете? Ну, вони, да, спочатку, мама, фото ж нам, так я ж їм усе, тут фото повисилала. Як це в твоїй кімнаті клас? Дашка, вчора дзвонила, бабуся, я хочу до тебе в клас. Кажу, ну, у мене четвертий, не п'ятий, ти в п'ятому. Дуже хоче, але ж ця війна, бачиш, от той рік вони на недільку буквально приїхали, так же вона ціле літо вона живе. Сьогодні вхурделило, саме тому навчання у дітей дистанційне. У цей час чоловік Віри Миколаївни Михайло відкидає сніг з доріжок подвір'я. Як розпочався робочий день завхоза, директора школи, кочегара? І технічки. І технічки? Да. Нема дітей, скучно. У нас як внуки приїжджають раз у рік, так весело. А тепер немає їх, так дітки приходять у школу, так вже весело. Чи не в школу, а до нас у хату. Так. У школку. Весело. Раді тим, що согласилась вона сюди дітей. Ну ви підтримали з самого початку цей день? А як же, зразу без ніяких проблем. І тут повбирав то, що дивани ми завезли, парти і все. І тепло, уютно, що тут. Я навіть уроки проводив із ними. Так, інтересно. Так, нікому не кажу. Ну і що, ти вийшла на вулицю, а вони мене давали читання, провіряв у них. Так вони питали, хто ви такий, хто я такий. Я теж учитель, кажу, так, не состоявшися. Ну, весело з ними, весело. А що ви робите, коли Віра Миколаївна біля дошки? На вулиці, порання, да. Ховаюся. Та не ховаюся, а день великий. Можна перебути 4 часи, так можна потерпіти, можна й віддихати.
Як вони проводять свої перерви? Перерви у нас невеличкі, отак. Буває, що перекусують там то яблучко, сьогодні Єгор приніс, завтра я там чи ще хтось. Ось так, фізкультвилинки, із Лего щось там помайструємо, бо не будеш ж ти на двір дуже часто так. А тоді ж вони йдуть на фізкультуру. Їх забирає вчитель фізкультури і веде їх на площадку. У селі ви єдина вчителька, яка збирає дітей вдома. Так. Немає остраху? Тут відчутно глухі, але все ж таки вибухи. Звичайно. Я, коли діти приходять, і от повітряна тривога, то в мене серце розривається, і я швиденько стараюсь виключити звук, щоб діти не чули. І поки не прийде відбій, дуже так лячно. Але ж не подаєш виду, щоб дітей не, але сама дуже боюся. Тривожно просто. По суті, й можливості десь сховатись, і як такої немає, так? Від чужих дітей же ж не поведеш у погріб і кудись. Бо дуже, дуже страшно. Ну, але ж треба ж це все якось перебороти. Батьки як реагують, до речі, на це? Чи, можливо, говорять про те, що поки тривога, там в школу ні. Не йти? Батьки ні. Батьки задоволені, що я вдома їх навчаю. Ну, звичайно, батьки всі хочуть у велику школу, та й діти. Звичайно, клас такий облаштований. Це нова ж українська школа, нові меблі. Ми ж облаштували, скільки всього. Ну да, побіжу я в ту школу, щось візьму. Але ж це зовсім не те. До вас ходять наймолодші жителі села, виходить. Тобто менших класів, аніж четвертий, вже немає. Немає. Тобто, по суті, це такий фінальний молодший клас. І фінальний молодший клас, і для мене це вже останній рік. На той рік, мабуть, уже школу ж закриють, бо нема початкової ланки. І не думала, що я так вдома закінчу оцю свою педагогічну діяльність. З яким настроєм йдете з сусідньої кімнати до цього імпровізованого класу? Я кажу, аби мені ще сюди диванчик, я б тут, мабуть, ночувала. Я тут провожу вечір тут, і дзвонить мені колись колега, подруга. Що ти там? Я кажу, та я в класі. Не дома, а я в класі. Отак сижу там за тією партою і працюю, то готуюсь до завтрашнього дня, чи щось шукаю на комп'ютері, щоб дітям щось знайти, чи ну ось так. Я в класі. Півроку вже ходять діти. Не втомились? Приймати дітей вдома – це ж неабиякий виклик. Ну, ми ж, ну не дуже, ну. Може, десь трошки, да, бо діти йдуть, я ж хочу ж і протерти парти, і попротирати, попилисосити, і так же ж зустрічаю їх, хочу вологу прибирання зробити. Ну, може, це, да, накладно. Я б ж би це його кожен день не робила, наприклад, якби йшла от на роботу. Да, все кинула і все. Але ж стараюся, щоб все було якось так. Ну, і по-домашньому, щоб було. У кожного стоїть он чашечка, графин з водою. Діти частково переселились до вас, виходить. Ну, так. Я як? Дітей люблю, у мене внуки, то я наче своїми онученятами. Якось так. Іде своїм ходом. Ви згадали от про внуків, про дітей. Наскільки я знаю, син ваш воює? Так. Ну, зараз поранений. Це дуже болюче таке питання. Поранений. Уже третя операція на руці. Дуже важко, але на роботі все забуваєш. Діти ваші виїхали давно. Да, ну, влаштували, скажімо так, своє особисте життя і живуть в інших місцях. Чи не виникало думки вам виїхати теж? Тому що все ж таки близькість до кордону. Таня, звичайно, мама, переїжджайте, і Саша, виїжджайте, переїжджайте. Ну, але як, ну от як переїжджати? Мій чоловік сказав, та як це ж його все це бросить і кудись їхати. 36 років тут ми живемось на одному місці, 36 років. Тут усе рідне, все якесь дороге, усе знайоме. Ну і проживши вже стільки років, то вже кудись їхати? Ох, покинуті роботу і моїх у цих дітей. І для мене робота – це саме основне, яке є. І я не знаю, як закінчиться моя ця діяльність, цей переломний період. Я не знаю, як це я все витримаю. Аби поспілкуватися з учнями такої школки, на запрошення Віри Миколаївни я прийшла до неї наступного дня. Застала саме урок малювання. Не бійтеся, ми вже полякалися. Добрий день! Добрий день! Добрий день усім! Я представилася колись у Вірі Миколаївни, це було дуже давно, колись я була така, як і ви. І можна перебити? Я діти дуже... Діти були здивовані, адже не звикли бачити гостей у себе в класі. Хто сором'язливо, а хто досить вільно розповідав про свої малюнки, улюблені предмети в школі. Я ж їм натомість намагалась цікаво розповісти про особливості своєї роботи. Врешті ми з класом зробили імпровізовану радіопрограму, у якій зібрали мрії цієї маленької домашньої школи. Пропоную послухати, як то кажуть, замість висновків цього епізоду. Мене звуть Єгор.
Я бажаю, щоб закінчилася війна і настав мир. Привіт мамі і папі. Мене звуть Максим. Я хочу побыстрее, щоб почав мир, щоб ходили в школу, щоб навчались нормально, не ходили додому, не стріляло, як завжди. Передам воякам спасибо за те, що захищають. Мене звуть Кіра. Я хочу, щоб наступила перемога, щоб тато повернувся додому. Я Ванна, я хочу миру, перемоги і хочу, щоб мій дядько повернувся із війни. Я Віра Миколаївна, навчаю учнів 4 класу, чекаю їх через день, коли кожного дня вдома. Я хочу, щоб швидше прийшов мир, перемога, щоб наші діти були щасливі, щоб у них було щасливе дитинство, щоб вони хотіли робити все, що вони хочуть, і їхня мрія, щоб збулася. Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю ДВ Академі, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.